У Харкові мама-одиначки протестують проти нових правил нарахування соціальної допомоги. Їх з липня затвердив Кабмін. Деякі категорії пільговиків лишились без виплат. І за задумом урядників, такий механізм мав би заохочувати жінок йти працювати та виходити з бідності. Та за словами учасниць пікету, знайти роботу, коли вдома дитина, яка часто хворіє, важко. Ну от я обходила не в один магазин, допустим, даже. Два перерыва по 15 минут, робочий день от 7 до 7 вечора. Когда у него начинается вот вегетососудистая, у него по 3-4 раза может идти носом и ротом кровь. То есть у нас есть справки, есть, что он, ему нужно давать таблетки, мерять давление. То есть ну, практически ну, полмесяца. Я, грубо говоря, за ним наблюдаю. Жінки розповідають, не завжди захворювання дитини є приводом для отримання інвалідності. Водночас такі діти потребують особливої уваги та більше часу, ніж їхні однолітки. Я можу сказати, що тільки приготовлення уроку у нас займає около 7 годин. Це самих простих. Програма 3-4 класу. От, тому що у дитини є особливість розвитку, він плохо сприймає інформацію. Людей вийшло більше, говорять учасниці пікету. Та багатьом ні з ким лишити дітей. Та й через ситуацію в регіоні з захворюваністю на COVID-19 намагаються уникати місць, де багато людей. Бо як захворіють, доглядати за дітьми буде нікому. Юлія Губська, Олександр Донченко, агентство телевідня новості.